Попри важке поранення, старший лейтенант Володимир Соловейко не втрачає оптимізму. За легку вдачу друзі та побратими називають його сонячним. На війну потрапив ще під час четвертої хвилі мобілізації як сапер, а потім підписав контракт. 10 днів тому, під час виконання бойового завдання, він підірвався на протипіхотній міні, бо завжди йшов першим. Це була інженерна розвідка з приводу перевірки тих вибухових пристроїв, які понаставляв агресор на нашій території, і в подальшому встановлення невибухових, нами встановлення невибухових інженерних загороджень з метою непроникнення агресора на нашу територію. Вони йшли 2 дні, третій день вже йшли, 7 годин ранку, 17 числа він попав на протипіхотну міну, яка називається «Листочок». Вона йде пластикова, її не бачить радар. І він на неї попав. 26-річному бійцю сильно пошкодило ноги. Понад 2 години побратими на плечах несли Володимира на базу. Там надали першу допомогу і відправили у маріупольський госпіталь. Йому там надали першу медичну допомогу, йому ампутували ногу до коліна почти. А зараз в Донецьку йому зробили операцію, поставили, були губку, дренаж. Сьогодні її зняли, шили м'язи і чекають, як будуть зростатися. Нині сапер вже у київському госпіталі, готується до чергової операції. Самольотом Вовку переправляли, перев'язку зробили, сказали, що погано трошки заживає, поки не заживе, операцію робити не будуть. Операцію будуть робити десь на наступній неділі, формування в голені, а потім буде протезування первичне. Поки що все нормально, стан його задовільний. Наступний етап відновлення – встановлення вже постійного протеза. Його планують замовляти у Німеччині або ж взагалі транспортувати туди Володимира Соловейка. Питання лише в грошах, яких недостатньо. Рідні просять усіх небайдужих допомогти бійцю стати на ноги. Забезпечують тут на Дніпропетровську волонтери є і державне забезпечення. А далі, коли вже буде реабілітація, то вже тоді вже треба буде. Самі розумієте, хлопець. Нині сапер у Дніпропетровську набирається сил після операції. Попереду ще тривалий період реабілітації або в Києві, або в Одесі. Там лікарі мають встановити Володимиру якісний протез. Питання лише в грошах, яких недостатньо. Рідні просять усіх небайдужих допомогти бійцю встати на ноги. Хлопчина прекрасний, дійсно хлопчина сонячний, наш земляк із Хмельниччини, з Дунаєвецького району, багато навчився, здобув за короткий час величезний досвід. На жаль, напевно, це досвід військовий. Для твоїх товаришів він завжди є друг, він завжди дійсно підбадьорює, завжди вміє надихнути добрим словом, своїм добрим, гарним настроєм. Перерахувати кошти можна на банківську картку Володимира Соловейка. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Або ж телефонуйте сестрі військового Світлані Белінській.